У Німеччині цьогоріч встановили одну з найбільших ялинок у світі. За вишки різдвяне дерево сягає 45 метрів. Ялинку встановили у місті Дортмунд. Верхівку прикрасив різдвяний янгол. Саме дерево світиться вогниками у вигляді зірок, свічок і сніжинок. Для монтування такої великої ялинки знадобилося 1700 маленьких. До речі, різдвяне дерево у Дортмунді натуральне. Відомо, що рекорд німців побили бразильці. Проте в їхній країні встановили штучну ялинку.